Вітаю вас, друзі! Це програма «Ваша свобода» та Олександр Лащенко. В Україні перебуває місія Міжнародного валютного фонду. У програмі цього візиту – зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Ми виходимо в ефір о 15:30. У прямий ефір ця зустріч запланована, принаймні попередня, на 16 годину сьогодні. Натомість Ігор Коломойський висловився за тимчасовий дефолт для України. Якщо Зеленський буде слухати Захід, то матиме рейтинг, як у Порошенка, вважає Ігор Валерійович. Отже, зараз в прямому ефірі спробуємо з'ясувати Зеленський, Міжнародний валютний фонд і поради пана Коломойського. Будемо говорити про це з гостями студії. Інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Вітаю вас, пане Сергію, народним депутатом Віктором Галасюком. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго дня. З цієї хвилини ви теж, друзі, можете бути учасниками нашої програми. Будь ласка, до ваших послуг, майданчик для обговорення, висловлення ваших думок і запитань нашим шановним гостям на YouTube-каналі Радіо Свобода. Ну і спершу от наведемо думку Ігоря Коломойського. До речі, не вперше висловлено. Так от, Ігор Валерійович, приватна особа, як він стверджував в інтерв'ю проєкту «Радіо Свобода», схеми переконував, що Україна не має боятися, якщо не виконає своїх зобов'язань перед міжнародними кредиторами, перед тим же Міжнародним фондом, зокрема. І не десь він це казав, а в інтерв'ю виданню Financial Times, не останньому виданню для фінансистів і інвесторів у всьому світі. Цитата. На мою думку, ми маємо ставитися до наших кредиторів як Греція. Це приклад для України, вважає пан Коломойський. Мовляв, якщо президент Зеленський слухатиме Захід, то зрештою стане як Порошенко. У нього будуть такі ж рейтинги. 5, 10, 15 замість 73%, прогнозує пан Коломойський. Насправді, цей бізнесмен, олігарх, не вперше, знову ж таки, каже про можливість дефолту, його певну користь для України. Торік в інтерв'ю Дмитрові Гордону Ігор Валерійович говорив, що у дефолті, цитата, знову ж таки, немає нічого страшного для України. Я ж не пропоную гроші не віддавати. Дефолт – це не анулювання боргів. Ми ж не радянський уряд у 17-му році. Технічний дефолт – це неможливість у цей момент повернути гроші. Я колись був в Аргентині. Вони чудово живуть, нормально почуваються. Тому нічого не можна виривати з контексту. Якщо дефолт – так. Треба дивитися, які плюси, які мінуси, але переважно нічого страшного в цьому немає. Ну, така думка, і знову ж таки, пан Коломойський зараз уже і заявив, коли в Україні новий президент Володимир Зеленський. Ми наведемо думку представника Зеленського, який не підтримує такі от, якщо їх так називати, пропозиції пана Коломойського. Моє перше запитання нашим шановним гостям, ну, вам, наприклад, пане Фурса. Поясніть, будь ласка, як експерт, як фахівець, є технічний дефолт, так? Є тимчасовий дефолт, про який сказав от в інтерв'ю Financial Times, зокрема, Ігор Коломойський. Є власний дефолт. Чому відмінність? Наскільки вона суттєва? Я навіть не знаю, що таке тимчасовий дефолт. Дефолт – це є дефолт. Дивіться, технічний дефолт – оце, можливо, те, що він посилається на Грецію. Хоч, насправді, це конкретно протилежний приклад. Бо грецькі в 2009 році з'ясували, що в них забагато боргів. І далі під керівництвом МВФ, ЄС і кредиторів зробили жорстку програму економії, жорстку програму реформ, не відходячи ні на крок від неї. І в них була там тиждень затримку платежу, оце можна назвати технічним дефолтом. Але по факту це не дефолт. Коли ми говоримо про будь-які пропозиції щодо такого дефолту в Україні, це дефолт і це означає криза. Просто фінансова криза. Країна-банкрут, правильно? Так, у разі такому. Це країна-банкрут. І тут Ігор Валерійович наводить приклад Аргентини, яка дуже радіє через те, що дефолт. Вісім дефолтів нарахували фахівців цієї держави. До речі, вона співмірна з Україною приблизно за населенням, і там діаспора, до речі, українська велика. При цьому. Але одного разу вона так раділа дефолту, що всі вийшли на вулицю, що аж танки довелося виводити. Тому що просто дефолт, а потім за ніч всі депозити з доларів перейшли в депозити в песо. Причому по курсу, який визначив улюблений уряд. Тому, коли кажуть, що дефолт – це добре, він добре тільки для Ігоря Валерійовича. Бо дефолт – це криза. Він любить кризи. І плюс будь-яка криза в світі – це коли багаті стають багатшими, а бідні стають біднішими. От він виграє від дефолту, бо йому увага Заходу не потрібна зараз. А ми всі програємо. Пане Галасюк, ваша думка. Дефолт, ну ми ще й до співпраці з МВФ, звісно, повернемося. Не лише заява пана Коломойського стала приводом для нашої програми. Ви не раз, не один рік, і як народний депутат, як експерт, висловлювали свою думку щодо продовження України, України співпраці з МВФ. Повністю це не заперечуючи, наскільки я вас розумію, зауважень чимало висловлювали. Отже, спочатку, дефолт, на ваш погляд, те, що сказав Коломойський. Ну, причому це не тільки мій погляд, а це офіційна позиція радикальної партії. Дефолт, так, ви є представником це радикальної партії Олега Ляшка. Заступником Ляшкасом. Лідера з економічної політики якраз. Дякую за запрошення. Дефолт. Ви не велосипеді, знову ж таки, я всім представникам гостям Ляшка. Тільки пішки, по таких корках, тільки пішки. Дефолт – це хаос.
дефолт – це долар як мінімум по 70 гривень. Причому при тих самих мізерних зарплатах і пенсіях, які є сьогодні. Дефолт – це порушення взятих Україною зобов'язань, це знищення довіри кредиторів і інвесторів, це невизначеність, і це значить, що в Україну не йдуть інвестиції. Дефолт – це дуже погана ідея. І тому точно він невигідний громадянам України, точно він невигідний населенню, можливо, він вигідний олігархам, які хочуть ловити вигідний Володимир Олександрович Зеленському. Рейтинг воді не впаде, як стверджує Ігор Валерійович Коломойський. Я думаю, що президент має займати державницьку позицію. І перше, що він би мав зробити, це не чекати ніяких приводів, а вийти до українського суспільства, вийти на телекамери і перед інвесторами, перед громадянами України засвідчити, що не буде жодного дефолту для того, щоб не провокувати зростання долара, не провокувати паніку на ринках. Це перше, що мав би зробити президент як голова держави. За 25 хвилин, як планували, принаймні, напередодні відбудеться зустріч Володимира Зеленського з делегацією Міжнародного валютного фонду. Простежимо, що заявить президент України. Ну, насправді, не треба було б чекати ніяких зустрічей, тому що це є позиція держави. Що Україні потрібно насправді? Не дефолт, а розвиток економіки і заміщення тих коштів, які сьогодні залучаються від Міжнародного валютного фонду, від Світового банку, державних боргів. Їх треба заміщати приватними інвестиціями. Якраз на це спрямований антикризовий план розвитку економіки, який розроблений командою Радикальної партії, і який ми покроково втілюємо в життя. На жаль, не з тією швидкістю, з якою хочеться. Україні потрібні інвестиції, розвиток і підсилення промисловості, а не дефолт, хаос і зубожіння людей. А співпраця з МВФ потрібна Україні? Співпраця з МВФ – це дуже важливе питання і дуже неоднозначно. Тому що якщо розглядати МВФ як рятівне коло, яким можна скористатися на кілька місяців, у найскрутнішій ситуації, щоб за цей час провести радикальні економічні реформи, позбутися цього ярма. Це гарна ідея. Якщо розглядати МВФ як замінник розвитку власної економіки, гіршого важко собі придумати. Це паліативна допомога, як ви висловлювалися кілька років тому, пане Галасюк. Цими грошима, вони не йдуть, по-перше, на розвиток, по-друге, вони мізерні, тому що кілька мільярдів доларів від МВФ на рік для України – це абсолютно неспівставно з тим, що, наприклад, отримує Польща від Європейського Союзу у вигляді грантів, без жодних відсотків, без жодних умов. 10 мільярдів євро отримує Польща щороку від Євросоюзу. Україні дають подачки, кілька мільярдів доларів США, за це викручують руки, заставляють піднімати ціну на газ, вставляють обмеження, щоб не було інвестиційних стимулів. Низка антисоціальних норм. Тому треба виходити планомірно з цієї співпраці, повертати, взяти кредити в МВФ. До речі, Туреччина це змогла зробити. Понад 40 років Туреччина була позичальником Міжнародного валютного фонду. За 10 років вони повернули все до останнього центу. І подивіться, яка в Туреччині промисловість. Україна має розвивати власну промисловість, віддавати борги МВФ, а не набирати нові, і безумовно жодних дефолтів. Панові Фурсі є що на це відповісти. Ви теж, пане Сергій, не раз висловлювалися щодо співпраці України з МВФ. Ну так, тому що насправді МВФ гарантує нашу макроекономічну стабільність. І насправді, щоб позбутися ярма МВФ, так потрібно просто один раз виконати програму МВФ. От досі Україна цього не зробила. Жодного разу ми не виконали. Навіть навіть тієї ж Туреччини, про яку казав пан Галасюк. Туреччина в 2000-х роках повністю виконала програму МВФ, і після цього їх ВВП зросла в 4 рази. Просто тому, що вони виконали реформи, запустили економіку і все почало зростати. Україна, на жаль, кожен раз саботує програму МВФ. Саботує реформи, бо власне політичні еліти України не зацікавлені в реформах. І тому дійсно МВФ це тимчасовий захід, якщо країна нормальна. МВФ приходить, рятує. От Венесуелу МВФ не прийшов, там інфляція 1000000%. В нас МВФ прийшов, тримає нас, щоб ми не впали. І в нас інфляція зараз 8%. Різниця, я думаю, відчутна. І так, взагалі, мета програми МВФ – зробити країну самостійною, щоб вона могла йти залучати нормальні боргові зобов'язання, залучати ці кошти і забувати про підтримку таку. Так? І насправді, якщо б українські політики мали можливість позбутися МВФ, вони б давно послали МВФ. Але просто є відповідальність, тому що якщо вони цього не зроблять, буде дефолт. Так, і зараз наша власна макроекономічна стабільність, зростання економіки. В нас за останні 3 роки значно знизилось боргове навантаження. Бо було скільки зараз? Зборо 80% на ВВП, зараз 59 десь. Це за ці кілька років, так? Знизилось з 80 до 59. Скільки років, да? Оце... За 3 роки. За 3 роки. Тобто це насправді один з найкращих показників у світі. Пане Сергію, ну от пан Віктор уже почав говорити, я думаю, він ще зможе висловитися з приводу. Пенсійний вік вище, ці вимоги МВФ, так?
тарифи на газ, зрештою, зростуть для пересічних українців, аж до легалізації ігрового грального бізнесу, так, пане Вікторе? Повна дурня. Пане Сергію. По-перше, ну дивіться, зараз на кожному кроці в Києві це гральний бізнес, а платять вони СБУшниками, прокурорам. Коли до 2009 року, поки Юлія Володимирівна не прийшла і не зруйнувала це, вони платили податки, їх було набагато менше, тому що платити СБУшникам і прокурорам набагато вигідніше. В результаті ми бачимо, що українські платники податків не отримують ці кошти, український бюджет не отримує ці кошти, а ці кошти отримують корупціонери і потім витрачають їх. Юлія Володимира формально заборонивши, призвела до таких наслідків. Це ви маєте на увазі. Так, тому насправді МВФ просто змушує країну жити по засобах, як країна може собі дозволити. От і все. Питання в тому, якщо ми можемо собі дозволити пенсійний вік 50 років, нехай, але покажіть, що це можливо. Тому МВФ приходить і просто приводить країни до тями, робить так, що вони живуть по засобах, і потім йде, якщо країна повністю виконала свою програму. Якщо країна не виконує, якщо країна саботує реформи, то рано чи пізно вона повертається до МВФ. Як 2009 року, коли Юлія Володимирівна кинула МВФ, і ми завдяки рішучому підйому світової економіки, іначе б сказали, все нам десь добре. Так? І пішли. Так. Янукович в 11-му році знов повертається до МВФ. Він там також отримав один транш, потім саботував. В результаті ми отримали кризу 13-14 років. І знов по колу. Щоб не ходити по колу цих криз, нам треба просто один раз виконати програму МВФ. Ну от дійсно, ви вже почали говорити, що саме треба виконати от зараз в Україні, не тягнучи. Ну, дивіться, найбільша проблема, зараз насправді, щоб зараз отримати транш, нам вистачило просто відновити незаконне збагачення. Це те, що зараз заважає. Те, що Конституційний суд скасував. Так, це раз, те, що... так. Все. Насправді, зараз в нас дуже проста програма. Та просто боротися з корупцією, так? Ну, глобально дивіться, про ефективно, що каже МВФ. Ефективно, верховенство права, боротьба з корупцією і декомунізація економіки, насправді. Зараз пан Галасюк буде опанувати ринок землі. Ринок землі дуже важливий. Ринок землі, справді, пане Галасюк. Шановні колеги, треба виходити з національних інтересів України. Я, по-перше, хочу взагалі пояснити, щоб кожен наш телеглядач і шановні слухачі розуміли, а взагалі в чому потреба в кредити МВФ? Звідки вона виникає? Рятівне коло, ви ж самі сказали в нашому ефірі. Звідки вона виникає? Вона виникає через те, що в нас від'ємне сальдо торгівельного балансу, в нас збиткова міжнародна торгівля. Від'ємне сальдо, давайте Україна... пояснимо, не всі економісти. Я поясню, Україна купує за кордоном значно більше, ніж туди продає. Тобто наша міжнародна торгівля, вона є збитковою. І це негативне сальдо, воно з часом наростає. Причому воно наростає саме в результаті співпраці з МВФ. Так от, щоб перекрити цю величезну дірку, допомагають два ключових джерела. Це, по-перше, це кошти, які перераховують українці емігранти, вимушені заробітчани, які поїхали і руйнують свої родини. Більше, ніж допомога те, що... міжнародних організацій, да, Світового банку більше. МВФ. Це значно більше. Це в рази, якщо не на порядок більше. А також кредити МВФ, які є, ви правильно зазначили, паліативними, які просто затикають ці дірки. Це не я зазначив, я вас процитували. Дуже правильна і точна цитата. Тому для того, щоб не перекривати ці дірки, треба змінити економічну модель, треба наповнити економіку здоровими грошима, грошима інвестицій. Що відбувається сьогодні в інвестиційному вимірі? Да? Реальні, значить, прямі іноземні інвестиції в Україну. В середньому десь 2,5 мільярди на рік приплив в Україну. Щоб нам наздогнати Польщу, доларів, нам треба 200 мільярдів доларів. 200 мільярдів доларів. Це значить, 80 років треба йти до Польщі, де Польща знаходиться сьогодні, якщо вона нас почекає на місці. Тобто, оце все міфи, це все казки, землю що не продавати. МВФ дозволяє пане Віктор, піднятися землю країні. Продавати землю продавати засіб, тим більше ніякого там легалізації грального бізнесу. Все. Треба розвивати виробництво, треба розвивати інновації, треба український талант втілювати в продукт, треба продавати не сировину, а готову продукцію. Україна продає за кордон на 7 мільярдів доларів зерна. А знаєте, наскільки борошна продаємо? На 70 мільйонів доларів. Це повний ідіотизм. Продавати за кордон необроблену сировину, щоб потім там купувати готову продукцію в 2, в 3, в 5 разів дорожче. Тому що така політика створює робочі місця за кордоном, там податки платяться, а нам приходять кредити МВФ ще з вимогами, з умовами, з ультиматумами. Тарифи підніми, пенсійний вік давай, землю продавай. Ну, кредитор має право висувати вимоги, якщо в нього гроші беруть. Це не відповідає національним інтересам України. Тому, а влада українська має діяти в інтересах 43 мільйонів українців, а не в інтересах одного чи двох кредиторів чи олігархів. Пане народ треба захищати. Ти треба своїм шляхом, так я розумію, пане Віктора. Так, давайте вигадаємо український велосипед. Нам треба просто повторити те, що зробила Польща. Просто так, про Польщу ж почали говорити. Так от, щоб стати Польщею, треба робити те, що Польща, а не робити протилежне, що Польща. Тому так, гроші заробітчан приходять, але давайте гроші заробітчан приходять не державі, гроші заробітчан приходять людям. Люди йдуть їх витрачати, переважно, знову ж таки, на імпорт, збільшуючи ту діру. Тому, насправді, гроші заробітчан до державних фінансів мають таке відношення. Не дуже воно відноситься. А МВФ забезпечує те, що без МВФ, розумієте, в нас буде дефолт. Чому? Тому що нам
ніхто зараз не дасть в борг. В нас є борги, їх треба рефінансувати. Це нормально, всі країни в світі так живуть. Але іноді, коли трапляється криза, інші кредитори скажуть, я боюся давати цій країні гроші, вони неадекватні. І тоді приходить МВФ і каже, я тримаю. Але під певні умови. Під певні умови того, щоб країна стала адекватною. Знову ж таки, тому що коли ми говоримо, наприклад, про той самий ринок землі. В 6 країнах світу немає ринку землі. Венесуела, Куба, Північна Корея, Таджикистан і щось там в Африці. Все. І Україна. І Україна. Добрий день. Тобто приїхали. В Росії навіть є, ні? В Росії є, вони більше 10 років назад запустили ринок землі. Навіть в Білорусі є ринок землі, розумієте? В Україні нема. Тому це просто ознака того, що ми десь застрягли в якомусь середньовіччі і не рухаємось вперед. Пане Сергій, я хотів вас уточнити. Наводили приклад успішної співпраці певної країни з Міжнародним валютним фондом. Та ж Туреччина. А в Аргентині ж не вдалося? Так чому, про яку Ігор Валерійович згадував? Так чому Аргентині не вдалося? Тому що вона не виконує. Тому що вона не виконує. Там популістичні кола починають виконувати програму МВФ. Людям не подобається. Приходить популістична влада. Рушить все, що то було зроблено під час МВФ. Проходить 2-3 роки, опачки, нова криза. Нова потреба в МВФ. Приходить в МВФ. Такі популістичні гасла залишаємо за дужками. Як Алексіс Ципрас прийшовши до влади, на яких гаслах Ципрас у Греції. Ципрас найбільш дикий популіст, Юлія Володимирівна позаздрила. Ось щось ви багато Юлії Володимирівна не можете приділяти. Вони виконали все, абсолютно все. Греки. Греки, абсолютно все. Бо є відповідальність. Бо якщо ви не виконуєте, то країна впадає в дикий дефолт, і це дика криза. Пан Голосику, хочу дійсно грецький приклад. Якось і Ігор Коломойський, і ми зараз в ефірі. Хіба не позитивний співпраці певної держави з МВФ? Греція. Значно кращий приклад Туреччини і Польщі, які позбулися цієї хворобливої залежності від МВФ. Причому, як вони це зробили? Те, що команда радикальної партії пропонує в Україні. Спеціальні економічні зони, індустріальні парки, банк розвитку для здешевлення кредитів для реального сектору, розумне імпортозаміщення. Спробуйте продайте в Польщу трамваї українського виробництва. Вони виставляють вимоги по локалізації. Це те, що наша команда пропонує в законопроєкті. Купуй українське, плати українцям. Ви самі наразі. Тому це є рецепт. Це є рецепт успішного розвитку економіки. Ви самі згадали свою партію, маєте на це право, радикальна партія. А де олігархізація? Це вагомий чинник підняття економіки певно. Дуже вагомо. Для того, щоб відбулася реальна деолігархізація, треба залучати приватні інвестиції з усього світу, відкрити Україну для інвестицій, а не для цих хворих кредитних грошей. Пане Віктор, радикальна партія Рената Леонідовича Ахметова, ви знаєте, закидають постійно. До речі, пан Зінченко досі голова виконкому радикальної партії? Це повна брехня. Голова виконкому Олег Аварьянов. І не коментуйте, будь ласка, фейки, які розповсюджують проросійські ЗМІ. Тому що зараз ми бачимо цілеспрямовану атаку, тому що Олег Ляшко виступає проти реваншу проросійських сил, тому що Олег Ляшко виступає проти продажу землі, в тому, в чому зацікавлені міжнародні фінансові кола. Радикальна партія від Рената Ахметова. Жодне, це повний фейк. Я хочу адресувати таке запитання пану Фурсі, вона вже наголошує, є трансляція нашої програми на YouTube-каналі «Радіо Свобода» і в Фейсбуці на сторінці «Радіо Свобода» людина, яка підписалася як Ріо Сан, от така цитата. Альтернатив МВФ немає, але Європейському Заходу не потрібен потужний конкурент а-ля Ізраїль в Європі. Ніхто не стане вирощувати конкурента, тобто має на увазі наш глядач Україну. Тому у нас квоти на сировину та низькотехнологічну продукцію. Від себе віддам, то у нас така квота ніше, ніби Європою. Це правда? Це наші торгові домовленості з Європою. Ми постійно ведемо перемовини. Вони не кабальні? Ні, вони не кабальні, тому що це доступ до найкращого ринку в світі, найбільш платоспроможного. І звісно, що Європа захищає власного виробника. Але давайте розділяти. А дійсно в них є бізнес-лобісти, які кажуть, давайте обмежувати. Наприклад, історія з Мироновським хлібопродуктом, який захоплює ринок постійно. Пана Косюка? Пана Косюка, який, до речі, чверть державної допомоги отримав. Хіба це справедливо? При Порошенку. Дивіться, Юлія при Порошенку і раніше вони отримали і так далі. Це погано. Але якщо ми заберемо цю в них допомогу, вони і так само нормальна компанія. Так, те, що вони отримують, це несправедливо. І субсидії взагалі в аграрний сектор, якщо в нас зараз хтось добре почуває, це аграрний сектор, який працює на експорт і просто чудово себе почуває насправді. Ще використовуючи те, що немає ринку землі, бо вони орендують за безцінь цю землю в селян. А стосовно теорії змов, що Європа не зацікавлена, хтось не зацікавлений. Так. Сполучені Штати були зацікавлені будувати спочатку в Японії, а потім в Німеччині собі найбільших конкурентів. Напевно, не були. Риторичне запитання ставите. Але чомусь вони зробили. Те саме з Південною Кореєю. В світі вигідно торгувати. Є світ війни, це світ азійсько-російський, а є світ торгівлі. І для світу торгівлі, до якого відносять і Сполучені Штати, і Європа, це євроатлантичний світ. Платоспроможна і реальна конкуренція, зрештою, принесе стратегічного виходу всім. Вони сюди айфони будуть продавати, а не Huawei за безцінь. Так? Вони
їм вигідна багата споживачка України. Ну, повертаємося до винуватця, так би мовити, сьогоднішніх урочистостей нашої програми, тобто Ігоря Коломойського, його заява. І цю заяву хоче на зараз, 15:50 за Києвом, ще знову ж таки зустріч Володимира Зеленського з делегацією МВФ не почалася, але заяву Коломойського прокоментував лідер партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Послухаємо. Что касаемо моей субъективной личной позиции, я думаю, что в сегодняшних условиях это мало эффективный путь, и навряд ли Украина сможет сегодня по нему пойти. Мається на увазі, було запитання, звісно, журналістів, шлях дефолту для України – це корисно чи ні? Таким чином пан Разумков відповів. Що далі? От дійсно, є така думка, я її наведу, вона, до речі, багатьом належить, зокрема, голові бюджетного комітету громадської ради Міністерства фінансів Тарас Козак. Напевно, ви знайомі, панове. Він вважає, що насправді, чому Ігор Коломойська, на думку пана Козака, висловлює такі пропозиції? Економічна криза послаблює державну владу, для олігарха це відкриває можливості для особистого збагачення. Звісно, йому буде наплювати на рейтинг. Тинги Зеленського, які неминуче справді впадуть, як і будь-якого реформатора. Більше того, президент буде змушений в такому разі, якщо погодиться на такі от пропозиції, опертися на олігархи. Ну, щоправда, Ігор Коломойський зі свого боку постійно наголошує, що він не має вирішального впливу, взагалі не має впливу на нового президента. По-друге, бажає Україні лише добра. Ну що може бути далі, пане Фурсе? Дійсно, є олігархи, не лише ж Коломойського, що це зараз він на перших ролях, але є інші олігархи, той же Рінат Ахметов. Водночас є міжнародні організації, які вимагають в тому числі деолігархізації. Ну, дивіться, насправді за останні 5 років в нас відбувається так чи інакше поступово, дуже поступово деолігархізація, бо якщо ми візьмемо відношення статків людей з топ-10 Forbes до українського ВВП, то в 13-му році це було 18%, зараз 13%. Тобто це відбувається. І саме це є проблемою для олігархів. Яка зараз проблема у Коломойського? Він не хоче повертати ті гроші, які він вивів з Приватбанку. Ті 5,5 мільярдів доларів, коломойські партнери. Захід змушує українську державу зробити все, щоб переслідувати Коломойського і змусити його повернути ці активи. Його активи заморожені, є судові процеси в Лондоні, в Швейцарії і в Америці. А ще пан Коломойський наполягає, що проти нього вчинили, коли відбирали Приватбанк, несправедливо, м'яко кажучи. Так, несправедливо взагалі. Ще треба було доплатити йому за те, що він вивів з грошей. Ну, це ваша позиція, ваша точка зору. Тому для нього важливо позбутися опіки Западу для України. Дефолт – це один з механізмів зробити так, щоб Захід пішов звідси. Так? І отримати контроль над державою, і отримати контроль над своїми активами. Його інтереси прямо, ну, вони природні. Так? Він захищає свої активи, він захищає свої гроші. Як і бізнесмен будь-який. Як будь-який бізнесмен. Але, на жаль, він не будь-який бізнесмен. На жаль, він має вплив на судову систему, наприклад. І як ми бачили з призначенням пана Богдана, він має вплив і на рішення майбутнього, не майбутнього, теперішнього президента. Пан Богдан показав, він уже не має ліцензії адвоката, він став дійсно тільки головою адміністрації Зеленської. Відповідно, він пан Богдан не є вже адвокатом. Да, і зовсім не пов'язаний з Ігорем Коломойським. Тому, оскільки він має цей вплив, він може його реалізовувати. І найкращий спосіб це таким чином. Або торгуватися з Заходом, казати, або ви від мене відчіпитесь, або я збанкрутую Україну. І що далі тепер? Як ви вважаєте? Можна якийсь прогноз? Олігархія так чи інакше постійно впливає на Україну всі ці роки, незважаючи на війну, розв'язану Росією, на всі проблеми. Дивіться, верховенство права. Великий бізнес – це добре. Олігархи – це погано. Але грати по правилах. Що відрізняє? Це верховенство права. Зараз в Україні відсутнє верховенство права. І це найбільша проблема, що стримує інвестиції насправді. Коли ми питаємо інвесторів, чому ви не приходите, завжди перша відповідь – силовики. А те, що саме Financial Times Коломойський дав інтерв'ю нікому-небудь. Він зараз дуже активно дає інтерв'ю, я зауважив, зокрема, проєкту «Радіо Свободи» «Схема», «Українській правді» давав. Але саме Financial Times він сказав, що дефолт міг би бути корисним, ну, тимчасово для України. Це найближчі вуха, це найкращий шлях до вух світової спільноти. Який це може бути сигнал для інвесторів? Ну, сьогодні це був сигнал продавати. Сьогодні почалися розпродажі українських єврооблігацій, наприклад. Ну, так. Пане Голосюк, як кажете, зрештою далі? Добре, ви критикуєте в такій формі співпрацю з МВФ, але все одно проблем в Україні дуже багато економічних. Так чи наче, інакше без міжнародної допомоги, і ви це визнаєте, не обійтися. Як оцей баланс дотриматися, національні інтереси і все ж таки отримувати допомогу? Треба міняти економічну модель. Нам потрібна не міжнародна допомога, нам потрібні інвестиції, нам потрібна модель тобто партнерства. Це якісна інша. Тобто, розумієте, допомога або кредити з умовами, з відсотками, з ультиматумами – це зовсім не те саме, що інвестиції. Тому що, от, наприклад, наша партія запровадила в парламенті… Дозвольте, добре, будь ласка, я не бачу нічого смішного, тому що ми запровадили в парламенті мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років.
І завдяки цьому прийшли великі європейські інвестори, які створили сотні виробництв по всій Україні. І вони сьогодні на боці України. Вони сьогодні мислять так само. Дозвольте, я завершу. Це відповідає дійсності, оскільки це офіційні дані Державної фіскальної служби і Комітету статистики. І тому сьогодні оці європейці, вони є частиною українського суспільства. І це приклад. Тому що це інвестиції, це робочі місця і податки в український бюджет, а не кредити, залежність і бідність. Свобода, народний депутат від Радикальної партії, це важливо уточнити. Віктор Галасюк і експерт Сергій Фурса були гостями нашої програми. Ми аналізували співпрацю України та МВФ. З вами був ведучий Олександр Лащенко.